Всім привіт! З вами я, Міша Візер, М. Візер, вашого і Ярик Візер. Так, сьогодні ми будемо використовувати цю програму Roblox, щоб протестувати режим. Який режим? Режим Tower Defense Simulation. Тепер, що ж, перейдемо. Я всьому вам розповім, всі правила. Так, у мене є снайпер зі скіном, військовий, сам літак, база воєнна та ферма. Все, тепер давайте йдемо на мене. Виходь. А тут 5 уровень? Рівень, так. Бізнес. Так, у нього рівень більше. Давайте нам повон на інсейн. Дивись, який я там основний. Давай, давай. Давай, іди сюди якось. Виберемо хард. Давай щось. Тут, тут. Це хард. Норма, от, норма. Добре. Сюди, іди сюди. Так, все, я буду зараз вам розповідати. Значить, для початку. Ми, як ви бачите, стор, ви можете покупати Towers. І будь-яких своїх персонажів. Тому вони стоять гроші, які ви отримуєте за раунд. Ось, виходить так. Інвентар — це весь мой інвентар. Добре. Я хочу купити, я роблю це. Мені зараз треба було зібрати 700 доларів. Мені треба того, щоб купити мініганнер. Так, він хоче купити мініганнер. Так. Я хочу купити за 5000, а я куплю на 8500 на рейнджер. Ось, зараз ми переходимо до гри. Ну що ж, спробуємо. О, не спробуємо, а навпаки. Покажемо. Почнемо. Добре. Я не пам'ятаю, я сам відкрутив запис. Чи без? А, ні. Без, мабуть. Так, вибираємо моден. Це мод, такий, який ми вибираємо. У нас четверо. Так. Не поняв. Тож, якщо... А звідки вони? Смисл цієї гри. Де там? В тому, що, як ви бачите, ці істоти виходять звідси. Зомбі. Та йдуть кудись сюди, як ви бачите, де виїжджає машинка, до нашої бази. У нашій бази 142 хп. Та ми маємо хвилі. Давай для початку я поставлю свої ферми, які роблять гроші за кожну хвилю. Так, добре. Все, у нас є вже. Зараз ми ставимо третю ферму. Максимум цих ферм це 8. Максимум цих воєнних баз 5 і максимум цих 10. Тож в мене план зараз ферму понаставляти, прокачати, потім це, а потім це. А потім вже те, що з того, що у нас залишиться, будемо ставити. Ми, може бути, можливо це. А поки що будемо займатися фермою. Зараз ферма у нас. То кожний об'єкт, наприклад, це може прокачувати. Ось. Якщо ми прокачуємо, буде 100 воно давати. А зараз воно покачує пока що 50. Добре, зараз ставимо ще 6. Ми отримаємо. Ось так. І ставимо ще
еще одну. А, мы нагадаем нарушающих. Достать нарушающих в другую. Что поставил-то? Все, у нас есть максимум. Можем пробовать, видеть, бачите. Написано 8 максимум. Давай прокачиваем, я его бачите, будет давать 100. 100. Давай так... весь час. До тех пор, пока у нас не будет оно 5 уровня. Добрый рівно. Так, прокачиваем. Все, переробим так и так. Далее у нас будут деревья. Дерево. Как вы видите, давайте покажу, что не там происходит у меня, что тут отбывается. Вот, они выходят и начинают стрелять и милитант. Они стреляют, а выбывают. Это у нас не новый рівень, это у нас первый рівень. Бачите, отрезается. Может, это скин? Так, скин, мабуть. Вот солдер. И вот солдер. Це у нас military base. Military base. Добре. А це не мої ферми. А я думаю, що це моя. Добре. Апгрейдимо. Покажи, що у нас є. Що? Так, подиви. Покажи. Так, це літак. І в мене теж є. Так, так, поки що так, не ставлю, тому що ми копимо на ферму. Добре. Що ж, ви вже ознайомлені з правилами. Тож тепер переходимо до... До чого? Я не знаю до чого. Добре. Правила є, тому добре. Ось, у нас виходять різні. Це ті, що не помітні. Як бачите, хайден написано. Хайден написано, а хайден в перекладі це невидимий. Їх убити можна як і машинами першого рівня інлівов, так і військовими, які прокачують до того рівня, з якого можуть бачити вже. Добре, у нас вже є 5000, якщо я не помиляюсь. Тепер ми прокачуємо. Прокачали ще декілька. Так. Продовжуємо. Тут багато. Тепер ми займаємося випущем. Тому що вона дає багато. Достатньо. Так, чекаємо, чекаємо. Чекаємо. Все. Прокачали. Прокачали. Чекаємо ще трохи грошей. І ми ще якось прокачаємо. Так, у нас буде вже це. А, ну да, я рахую, що ми будемо продовжувати. Добре. Це я пропустив, так? Так, я пропустив. Добре, йдемо подивимося сюди. Так, поки що все добре. Добре, подивимося вже на ферму. У нас вже вони майже всі 4-го рівня. Буде 5-й, це останній, який дає 1500. За кожну хвилю. О, так. Чекаємо. Трошки залишилося. У нас буде те. Так, все. Прокачуємо. Чекаємо. Прокачуємо. І вже все... О, що 4? Тепер чекаємо, коли у нас буде 5000. Щоб... щоб покачати до наступного рівня. У нього тільки третій. Ні, у нас вже четвертий. Але у нього є ще й армія, тому... тому так. Добре. Тепер... це кнопка пропустити... скіпнути хвилю. Потрібно трьом людям проголосувати, щоб її пропустили. Так, тепер...
Ми робимо апгрейд до останнього рівня. Як ви бачите, 5. І тут написано Total Spend. Це скільки я взагалі потратив на це все. Ну так, я не знаю чого, але просто пускай буде. Тобто ці їдь машинки, 60 ТП-шек у них. Вони навіть зараз нічого не роблять, крім того, як зрізаються, то купають. Якщо їх прокачати, то вони будуть стріляти, а потім вони взагалі танками стануть. Тож якщо ви бачите. Ось так, ось так. Цей літак скидає іноді бомби, іноді стріляє. Тож це... Так. Тепер давайте прокачаємо. Ось все. Ой, Боже, як це я забув? Навіть не знаю. Іноді, якщо що, я можу зупинити запис. Не попереджую вас. Ось усе. У нас же на цей канал не виходило... Скільки років? Один чи два ролики? Два. Ну, 3 роки тому це був... Думаєш, останнім? А, не пам'ятаю. Ні, по-моєму, ще не помиляюсь, перший. А от останній... Я не пам'ятаю. Зараз у нас буде останній пер, на якому будемо прокачувати до 5-го рівня. А потім ми будемо вже робити бази, а потім вже будемо робити літаки. А ми... Це не твоя. Це не твоя. Стріляє. Це теж не твоя. Добре, все. У нас все на максимум. Тепер ми можемо поставити ці штучки. Але куди їх ставити? Не розумію. Нема місця просто. Добре, так, ми сюди. 3, 4. Можливо поставити 5. Все, 5 баз. Робимо ось так. Ой, що я зробив? Це перший робот нам дає те, щоб вони кожен хвилю з'являлися. Тобто ми до першого. Якщо ми його не зробимо, то у нас не буде з'являтися. Тепер ми можемо прокачати до того, щоб у нас були ось ці більше хп-шку надає нам. А потім у нас буде вже наступний рівень, це дає нам з цією пушкою. А наступний рівень буде вже такий... А, я вже купив танк, йому. Буде такий танк, а потім буде вже такий танк. Добре. Поки що робимо так. До пушечок покачимо, звичайно. Йомай, це знову, звичайно, купив танк. Ну ладно, тоді останній теж зробимо так. Все. Зараз у нас по хвилі 28, максимально 40, де буде бос. А тепер, що нам треба зробити? Я ось думаю, ми поставимо ці літаки десь сюди. У нас буде тут багато. А чи потрібно? Не знаю, давайте тут спробуємо, поки місце є. Так, давайте, опа. Тут ще один. І тут ще один спробуємо. А, нема, да? Нема. Ставимось. Куди ми? Чи ставимо? Чи зможемо ось підкласти? Ом. Так, ми знову це робити. Добре. Ще одне сюди якось треба спробувати. Ось так ось. І ось сюди. Ось це дуже складно зараз попасти. Ехось. А, це я писав. Все, як ви бачите, у нас достатньо вже. Можна вже прокачати 200 таких. Тепер ви побачите їх. А зараз ми будемо... Це прокачувати до... Мабуть, ну все. А, ладно, так. Пробуємо. До якого ми лаватися прокачали? Я зробив. А, так, це правильно. До 4-го.
Зараз щось не хочу перейти. Значить, щоб мав бути чорний, менше. Добре, четвертий, четвертий, четвертий. Що буде теж червоним четвертий. О, я звичайно, я випадково пройду максимально. Нічого страшного. Нічого страшного. Прокачуємо це. І все. У нас є вже 54-го разу. Тепер будемо чекати, щоб добити вже танки. Максимального рівня. Будемо чекати 26 тисяч, а поки що будемо дивитися. Просто дивіться, як це все відбувається. Тут багато моїх літаків. Це його літак. Один перший рівень. Добре. Так, солбас, у них 1600 ТП-шок. Так. Потім буде бор. Побачите, скільки в нього буде ТП. Виходить, давайте покачаємо ще одну базу. Для ще одного танку. Для ще одного танку. Скіп. Пишемо. Ой, не пишемо. Натикаємо. Добре, чекаємо нас. Скоро. Скоро, незабаром. Незабаром буде все на максимум. Чекаємо. Молодець. Чекаємо. Ще два повинно бути. Ще два. Залишилося покачати до максимального рівня. Ось. Так, згодом трохи скучний режим, але прикольний. Потім буде розглядати якийсь там для забаву. Чисто для забаву. А, ну так, це і так все для забаву. Це не важливо. Добре, як ви бачите, його ось тут ось так от розстрілюють просто. Добре, качуємо ще одну. Залишилася одна, остання. У нас ще залишилося 5 хвиль до босу, тому у нас ще є час. Ці танки стріляють та врізаються. Як ви бачите, 1200 вони наносять. Тому все добре. Молодець. Так. Що це за танк? Military Base. Буде Raygun Tank. А, це рейсовий. Рейсовий танк. Скіде він? Щось з них. Зараз ми його покачаємо і все буде ось так. Трохи недостатньо. Все. Готово. Тепер можна покачати все до останнього рівня. До п'ятого. А, недостатньо грошей. Зрозуміло. Чекаємо трошки. Чекаємо. Це ще чекаємо. Добре, ось так. 5. Ще 5. Це 5. Тоді нас ще... 1, 2, 3, так? 1, 2, так, до... Теж недостатньо. 3. Все. Так, все. Так, все. Скільки тут у нас вже? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Можемо ще 3 поставити. Добре, куди ми поставимо? Да, не знаю. Боже, я не знаю, куди ставити. Це дуже складно. Може кудись сюди? О, можемо сюди поставити, так? А, ми не можемо поставити, бо у нас 20, всього 20 ми можемо поставити цих. Взагалі все це, 20 штучок. Але потім ми приберемо ці ферми, то зможемо поставити замість них. Але для початку ми повинні заробити грошей. Давай для початку приберемо дві,
А зараз буду зарпова. Видно? Питання. Де тут було місце? Ось. Все. Закінчили. Давайте тепер будемо шукати ще. Сюди ставимо. Ще одну, так? Можемо. Вже таки музика йде. Там ще одна. Все. Все готово. Не впевнений, але мабуть чутно. Добре. Ось багато років. Це бос. У нього зараз 50-60 тисяч хп. Зараз. В. Було 70, а тепер 45 тисяч. Його, як ви бачите, швидко побувають. Тому нам боятися не треба. Ви бачите, як його розкривається капець. Ах, чекаємо. А, давайте я вам покажу про солдата. Так ставимо. А, не можна, да? Я повинен спіти. Так, він відповідає, да? Та давайте снайпера. Травма, максима. Ось такий скин у нього. Уінчик. Де він інший? Це скин у нього. Добре, все. Ми виграли. Вона дає 500 штучок, які ми потім можемо... Зачем ми можемо потім купити? Ці штучки. Також нам дають хп. Це до рівня. І це до якийсь там досяг. Добре, давайте переходимо до лобі. Та будемо вже прощатися. Чекаємо трошки. Ой, як я. Я думаю, ми ж почали запис? Ми ж почали запис? А я настроїв мікрофон та камеру. Ну, щоб для зйомки цього екрану. Не пам'ятаю. А за 1000. Давайте подивимося інвентор. Снайпер. Вигеп. О, боже. Такий скин. Такий. Вони, якщо не помиляюсь, то нічим не відрізняється. Але після прокачки вони будуть інші. Це все. Начебто. Хочу сказати, що зараз нас один канал. Цей. А ще буде потім два. Один, де я буду розмовляти на англійській мові. Чисто. Ну, так проще просто буде. Так теж можна, Ярик. І, виходить, ще один буде канал, а це буде, як це сказати, життя, real life. Так, це все. Тоді будемо вже прощатися. Всім дякую. До побачення.